Градус напруги справді в суспільстві зростає. Анатолій Шилаєв, ваша думка, от як в цій ситуації має себе поводити Зеленський, як виходити з неї, аби справді не дійшло до кипіння? Ну, він, по-перше, повинен почути. По-друге, ну, мабуть, що він також колись в ролі Голобородька стріляв по якомусь там парламенту, та? То це теж можна було сприйняти як якийсь там акт тероризму чи заклик до тероризму. По-друге, а хто з нас на звичайній кухні, скажімо так, не казав ні попереднього президента, ні попереднього президента, а які вони, я би їх там і так далі і тому подібне. Хтось, можливо, навіть транслює це і в Фейсбуці, і так далі, і тому подібне. Тобто, тут я навіть не говорю про АТО, яких дійсно треба поважати. Це навіть звичайна людина, яка може просто... Ну, в неї може просто бути емоція. І цю емоцію треба розуміти. Якщо говорити про президента, як головнокомандуючого, він в дійсності повинен чути кожного свого... Така, як він казав, теж президент. А якщо це атовець, то він повинен чути його вдвічі. І розуміти, що в людини, яка пройшла горнило війни, в дійсності можуть бути і емоції, можуть бути і якісь різке слово. Але це треба почути, а не робити те, що він робить. Тому що завтра можуть прийти так само до нас на кухню, бо ми погані слова сказали.